Вас вітає вечірній прес-центр. З вами Анна Гребенчук. І наразі в наших гостях речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Я вас вітаю. Рада бачити в нашій студії. Це наш з вами такий крайній ефір в цьому непростому для України році. Тож, почнемо з ситуації на Східному фронті. Розкажіть, будь ласка, як справи наразі? Ну, Східний фронт це залишається зараз головним епіцентром боротьби за нашу незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Ворог докладає там максимальних зусиль, щоб прорвати системно нашу оборону, вийти в тил, вийти згодом на оперативний простір і почати рухатись далі по українському Донбасу в сторону Слов'янська, Краматорська. Тобто виконати хоча б якесь завдання, щоб оправдати своє вторгнення. Тому що після поразок на Київщині, на півночі України, на Харківщині, на Лиманщині, Херсонщині, він не може знайти жодний аргумент, який би виправдав цю агресію і втрату більше 100 тисяч свого особового складу, багато техніки, яка б вже, можливо, фактично декілька країн Східної Європи могла забезпечити танками і БТРами, скільки вони втратили і віддали нам як трамфеї. Тому ворог скаженіло, несамовито будь-якими зусиллями намагається прорвати її цю оборону і великою мужністю, героїзмом, злагодженістю, навченістю, взаємопідтримкою наші військовослужбовці уже багато місяців поспіль не дають йому це зробити. І головне, я кажу, дві мети, які досягли Збройні Сили України на цьому напрямку, не дали ворогу прорвати оборону і нанесли йому колосальні втрати в особовому складі і техніці. Скажіть, будь ласка, а в яких ще населених пунктах наразі найбільш гаряче? Ну, це Бахмут і все, що біля нього. Солідар, Кліщівка, Курдюмівка і ряд інших населених пунктів. Там це можна таким Бахмутським фронтом можна назвати. Потім туди напрямок Авдіївка і далі до Вугледара і там інших населених пунктів, які по цій лінії. Там теж це дві, така, скажімо, лінія фронту, де постійно ворог атакує, що на Бахмутському, що на цьому напрямку, і приблизно на рівні, ну, можливо, дещо інтенсивніше на Бахмутському все-таки фронті. І також наступний напрямок – це Луганщина, Лиманський напрямок. І там ворог, в принципі, після Лиманської операції відступав. Ми постійно тиснули на нього, давили, але з огляду на погодні умови, з огляду на наявні сили засобів, так як ми не воюємо, так як росіяни, кидаючи бездумно і бездумно людей, продумаємо кожну операцію і з мінімальними намагаємося втратами її провести. І якщо хтось уважно досліджував всі операції Збройних сил, по суті, всюди досягнули ми перемоги, не маючи чисельної переваги над ворогом, так як цього вимагає бойовий статут. Тобто мінімум втричі перевага, а ідеально в 5 разів перевага над тим, на кого ти наступаєш. Там було, як правило, все саме завдяки бойовій майстерності, вправному використанню наявних у нас засобів ураження, діями малих груп, асиметричними діями, обманом ворога. Так само на Луганщині, коли ми діємо, ми розуміємо, що там ворог більш укріпився, він мав час, ми розуміємо, що змінилися погодні умови, тому там тиснуть ворога і в районі Кремінної. Час від часу ворог намагається контратакувати, там от в районі Червонопопівки, Біловигорівки, в районі Площенки, там, ну, населених пунктів і Невського. Проте в цих випадках він був, як правило, зупинений вогнем артилерії або контрнаступальними діями наших підрозділів і, понісши втрати, не досягнув ніякого проміжного результату військового. Пане Сергій, давайте детальніше зупинимося от саме на Бахмуті, адже він вже, знаєте, став таким символом, от як там Чорнобаївка, так, наприклад, Азовсталь. А чому ворогу так принципово взяти це місто? Хоча там вже нема міста, там руїни лишилися, я вірно розумію. Так, місто значною мірою, інфраструктура знищена, і для ворога принципово це місто взяти з огляду на те, що по суті це місто це символ, крім того, що це символ доблесті, героїзму і незламності Збройних сил України, для ворога це символ його просто, знаєте, такої безсилості. Ви рахуйте, півроку
Вторая армія міра не може взяти районний центр. Тобто, яка еволюція? Від Київ за два дня до хоча б за рік Бахмут, чи як це зрозуміти? Тобто, вони не можуть це зробити, і для них, це якщо так символами говорити, якщо говорити з точки зору військової, і, скажімо, тут теж важливий морально-психологічний фактор, тому що вони за цю всю війну, крім руїн, це єдине досягнення, як такого, тобто війна ведеться, ну, розумними країнами, по крайній мірі, для того, щоб мати якісь досягнення. Тобто досягнення в територіях, на тих територіях має бути якісь або промисловість, або якісь там вуглеводні, які ти можеш потім продавати, якісь корисні копалини, населення, яке ти використовуєш для чогось, то в них немає навіть територіальних таких серйозних надбань, вони поки що не можуть пред'явити. Тому що з початку війни, так, вони, скориставшись певною такою, знаєте, несподіванкою, трошки зайняли нашу територію, але після цього, як Збройні Сили системно взялися до роботи, вони тільки відступають, і відступають, і відступають, і втрачають, втрачають, втрачають. І тому, так як Східний фронт чим для них добрий, тим, що він... Це три області, які безпосередньо межують з Росією. Харківська, Луганська і Донецька. І от в них була весь ставка на те, що маючи тут більш можливості підтягувати резерви, логістику, що тут-то вони хоча б покажуть якийсь проміжний результат і покажуть, що та. І навіть на Валдайському форумі Путін проговорився, каже, яка задача цієї спеціальної воєнної операції. І він каже, освободіть Донбас. Тобто, щоб пред'явити, а чого ви почали, для чого ви 100 тисяч чимось людей убили, для чого ви майже всю професійну армію російську закопали в український чорнозем. Ну от ми освободили Донбас. Ну і ще він там пробує зараз сказати, до Азова вихід зробили, ну наскільки, то ще невідомо. Тому для них дуже важливо, тому що насправді весь світ бачить їхню неспроможність. Скоро вже поки що в їхніх телеграм-каналах, але можливо це десь там буде і по іншим джерелам, що вони нічого не здатні зробити. І навіть на Бахмутському напрямку, де вони найбільш активні, агресивні, головною ударною силою є не Збройні Сили Російської Федерації, а організоване злочинне угруповання Вагнера, багатотисячне, де вони просто кидають в розхід колишніх в'язнів. Вони їм дають, кожна група десь 15 чоловік, вони дають такі як мікропланшети з трекерами. На командному пункті залишаються ті, хто, скажімо, із того старого Вагнера, коли вночі набирали спецпризначенців, справді дуже професійних людей з системи Збройних сил Російської Федерації, системи ФСБ, системи МВС Росії, які воювали, виконували завдання для Вагнера в Сирії, Центральноафриканській Республіці, Лівії, в деяких там латиноамериканських країнах, тобто вони мали певний досвід такий, вони були навчені як військові. І от вони на командному пункті, в них є планшет, вони управляють, одна група закінчилась, відсилається інша. Мета – максимально виснажити нас, тому що який би не був потужний підрозділ, який би не був, коли ти постійно маєш вглядатися в цю мряку зараз оцю зимову, ти маєш виглядати ці невеликі групи, їх знищувати, ти виснажуєшся, ти постійно підвозиш боєприпасів, потрібно. Тобто отакий дикий спосіб, такий екстенсивний для сучасної війни 21 століття. Ну, у них це єдине, що залишилось, і вони кладуть все і все, і вся для того, щоб хоч кудись просунутись. Наскільки це для них важливо, видно і по їхніх пропагандистських телеграм-каналах, тому що вони кожну якусь вуличку, половина вулички взятої, якийсь овражик, там, я не знаю, якусь там висотку, вони подають так, ніби вони вже взяли обласний центр. Тобто тут наскільки для них важливо показати, що це було недаремно, і що, хоча вже весь світ розуміє, що це була авантюра, яка закінчиться для них дуже погано. Так, справді, весь світ вже знає так, що таке Бахмут, і, власне, чому? На відміну від бункерського лідера країни-агресора, президент України не побоявся і навідав особисто захисників. Давайте подивимося так відео з вашої сторінки, зокрема, ви також там були, звісно, і зі сторінки нашого президента. Тож, прошу показати відео, увага на екран. Бахмут, президент Збройні Сили, українська земля назад. Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої,
маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є дідочки. Вчора був День Святого Миколая. Вважаю, що ваше сонце – це наші діти. Сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть свою міцність. Отже, щойно ми побачили, як президент України Володимир Зеленський навідав Бахмут. Це було 20 грудня, якраз наступний день після Дня Святого Миколая. Пане Сергію, ви там були, і ви бачили емоції наших захисників, якими вони були, і наскільки це важливо для військовослужбовців? Це надзвичайно важливо. Те, що президент показав, я навіть не згадую в найближчій такій ретроспективі, коли такий приклад лідерства голови Верховного Головнокомандуючого президента, коли було в новітній історії. Тобто це ми до останньої хвилини не знали фактично, ну можливо хвилин за 2-3 почали щось догадуватися, коли заступник голови Офісу Президента, ми ще думали, що він буде головний на цьому заході, коли він почав приходити і перевіряти там, чи все нормально, коли прийшли офіцери управління державної охорони, ми зрозуміли, що хтось буде вищий, ніж заступник голови Офісу Президента. І коли вийшов президент, вже так почали дехто здогадуватися, так шептатися. І коли зайшов, але до кінця не вірили. І коли зайшов президент, тому що це Бахмут, це йдуть постріли постійно. Град, почув на відео було, град стріляв, і тобто всі розуміли, що це, напевне, ну, малоймовірно, але коли зайшов президент, це дуже було надихаюче. Це було, він зайшов без каски, без бронежилета. Зайшов швидко так, зразу почав, видно, що це було від душі щиро, без жодної якоїсь підготовки, без жодної якоїсь там, знаєте, тексту в руках, чи там десь на суфлері, там в польових умовах, ясно, що цього немає. Він щиро від душі сказав, він закликав пам'янути тих, хто загинув, він звернувся до військовослужбовців, назвав їх героями, сказав, що на них все тримається. І це було, видав нагороди оці, вручив нагороди ці, і сфотографувався з усіма, поспілкувався, сказав, коли там хтось журналістів спитав, а ви ж ризикуєте життям, а він каже, ну і ви журналісти, там теж молода доволі дівчина, каже, ну і ви ж ризикуєте, само собою вони ризикують. Тому ми, і це показало, знаєте, таку нерозривну єдність, що Бахмут – це зараз ми всі, що ми всі там воюємо, від Верховного Головнокомандуючого, який приїхав підтримати війська, до, само собою, всіх військових, які там б'ються, до волонтерів, які туди щось везуть, і до навіть дітей, які пишуть їм листи і присилають. Тобто ми всі там, і вони підписали прапор тоді, всі військовослужбовці підписали прапор, там англійською мовою написали, і підписалися всі. І коли наступного дня багато всіх, все-таки інтернет час від часу там та й пробуває, коли хлопці бачили, що ось їхній прапор тримають в найпотужнішій країні світу, в її сенаті тримають
головні люди цієї країни, звичайно, і президент, от вчора був у них, а завтра він там, і він вручає цей прапор. Вони зрозуміли, що а, президент з ними, б, весь цивілізований світ з ними. Тобто, що допомога, значить, буде, значить, ми всі разом, що треба вистояти. І в кінці кінців все рівно ми переможемо, тому що єдність і віра в якісь ідеали, і вона підвищує мотивованість. Ти розумієш, за що ти воюєш. Тому що наш ворог, він зараз накидає цього особового складу біомаси, яку гонять просто прикладами і такими, знаєте, погрозами і побиттями. І це в короткій перспективі спрацьовує до того, що вони кудись висунулися. Але коли в тебе немає системності бачення, за що ти воюєш, ти програєш в будь-якому разі. От дивіться, спочатку нас залякували ядерною війною. Потім нас залякували, власне, тим, що всю нашу енергетичну так інфраструктуру будуть руйнувати. Але і ми до цього пристосувалися, ми вже знаємо, що такі короткі блекаути, ми знаємо, як себе поводити. Запаслися генераторами, свічками, все, що потрібно. А тепер наразі нас залякують тим, що, можливо, буде наступ зі сторони Білорусі. Чому так відбувається і, на вашу думку, наскільки це реально? Ну, залякування – це одна з стратегій, до речі, перед війною, доволі успішних стратегій ворога. Насправді, і багато українців навіть не розуміли, наскільки у них круті збройні сили, наскільки крутий у нас норов, менталітет, такий козацький, волелюбний. Якщо подивитися в історію, те, що малювали з нас росіяни, знаєте, полупридуркувати хахла, воно ніколи в житті не мало реальної відповідності. На фоні них ми завжди були більш войовничішими, більш незалежними, більш відстоювали свою думку. І хто справді вивчав історію не по їхнім лікалам, а досить непогано, то знав, що, наприклад, навіть в радянській армії одним з головних костяків таких офіцерських, це були якраз українці. І, на жаль, дуже багато залишилося служити в Росії, і ми зараз можемо не дивуватися, коли ми бачимо серед їхніх командувачів або командирів, або старших офіцерів українських багато прізвищ. Тому ці розповіді про те, що якусь недолугість, і що ми посипемо з перших день, це вони самі себе цим присипили. Але теорія залякування у них ще далі працює, і вони намагаються її далі використовувати, в тому числі з Білоруссю. Ну, але якщо українець включить логіку, хоча зараз це важко, зрозуміло, йде це нагнітання, і подумає, з сторони Білорусі 24 лютого йшли на Київ кращі з кращих. Все, що найелітніше було в Збройних силах Російської Федерації, десантники, спецназ Головного управління розвідки, морська піхота Тихоокеанського флоту, частина з яких цих всіх підрозділів воювала в Сирії, Росгвардія, тобто все, що можна було, вони, кадировці, які вважали те, що вони там дуже потужні, їх всіх розбили в хлам, заставили втекти. І що не добили там, добили на Харківщині, Донбасщині, і, зокрема, там 155-та бригада, яка в Бучі знущалася морської піхоти, під Вугледаром була майже повністю розбита і втратила боєздатність. Тепер ми повертаємося до вашого питання про Білорусь. Тобто, якщо все, що було, сливки такі, знаєте, там, вершки найкращої російської армії, було розбито тоді, напівпідготовленою українськими збройними силами, теробороною, яка ставала, по суті, з КАМАЗів роздавали автомати, і вона ставала до бою, то зараз, коли там все перерито траншеями, дотами, польовими командними пунктами, коли перестріляний кожен метр кордону, коли розгорнута система територіальної оборони, коли задіяна Нацгвардія і прикордонники, коли підірвані всі мости, коли замінований кожен танконебезпечний або наступонебезпечний напрямок, це ми можемо порівняти, наскільки ця загроза і 24 лютого, наскільки вони різняться? Ну, звісно, ми розуміємо, адже ми укріпилися, ми ну, маємо зовсім інші потужності, ніж 24-го. Плюс безпосередньо, наприклад, київський напрямок, очолює оборону його генерал
лейтенант Олександр Павлюк, який мега досвідчений, який в перші дні прийняв бій на Донбасі 24 лютого. І коли вони розраховували, що вони оточать це угрупування і швидко пройдуть Донбас, ви бачите, до сих пір йдуть. І він саме тоді перші бої, він дуже потужно наші відповідати, відкидувати їх. І тут, наші війська їх зупиняли і під Києвом, а він от зупинив на Донбасі і не дав їм просунутися. І він зараз обороняє Київщину, весь цей напрямок. І тому я думаю, що якщо в них не вистачить розуму туди піти, їм буде просто, я навіть не знаю, непереливки. Причому вернуться додому у мішках. Так, тому я думаю, що, ви знаєте, вони зробили все з дуру. Щоб, знаєте, нас з Ізраїлем, поставили в приклад нам Ізраїль, так? Це потужний приклад, без питань, коли невеличка там нація і маленька по території держава стримує, як правило, на них 5-7 країн нападало під час цих всіх різних воєн. Але там була одна суттєва різниця, що у них завжди була технологічна перевага і була перевага, скажімо так, ну, в мотиваційності і в налаштованості військовослужбовців. І вони тому били великі армії арабських країн, які насправді досить деорганізовані були сильніше. То зараз, кажу, Україна, Ізраїлю треба рівнятися, напевно, що на Україну, тому що відбивати стількох напрямків набагато потужнішу, яка би там не була, але все-таки це професійна армія. Так, не треба ворога недооцінювати. Так, професійну армію. Я думаю, що Росія робить все, щоб Україна стала самою потужною державою, як мінімум, в Європі, і регіональним лідером, і якою будуть в Росії потім лякати наступні покоління їхніх військовослужбовців. Пане Сергію, останнє питання, будемо вже завершувати. А на вашу думку, знову ж таки, йде залякування, дезінформація, фейки. Чи привітає, м'яко кажучи, так, ворог нас з Новим роком, наприклад? І наскільки не варто ігнорувати тривоги от саме в ці свята, на цьому, на тому тижні? Тривоги не варто ігнорувати. Взагалі це стиль цього, скажімо, російського просто цього нікчеми, який не може битися як справжній воїн, а він от б'є по людям цивільним і таке інше. Але от останнє інтерв'ю вийшло начальника нашого головного управління розвідки, генерала Буданова, де він сказав, що у них вже вичерпуються ракетні запаси і плюс весна швидко, і я думаю, що там вони за кожну цю ракету нам сторицю віддадуть. Обов'язково будуть відповідати. Я дуже дякую вам за спілкування. Дякуємо ЗСУ, дякуємо всім захисникам, захисницям, дякуємо вам за вашу службу і всім спецслужбам, які цього року не відчують свята, бо вони оборонятимуть нас з вами, аби ми святкували, аби ми мали їжу на столі і світло у оселі. Наостанок, привітання з Новим роком та побажання українцям. Щиро вітаю всіх з прийдешніми святами. Цей рік був дуже важкий, але він нас зміцнив як націю, зміцнив нас в наших переконаннях, в наших ідеалах. Переконаний, ми, Збройні Сили і наші громадяни разом, як така непереможна сила, в наступному році покажемо всьому світу, що Україна – це сьогодні держава номер один. І вірте в Збройні Сили України, підтримуйте Збройні Сили України разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ. Говорили про ситуацію на фронті, про Бахмут та про такі намагання ворога залякати нас. Але ми незламні, непереможні та сильні і єдині. З вами була Анна Грабанчук. Дякую за увагу.